сказать, с баней уже полной воды. Повинна была вернуться, хіба что носит старую рот в одну. Доброе сердце моей дочушки, бачить, коли потребна допомога, як і кому допомогти. Люби, заканчивай працю, будемо розпочинати шабат. А Марія уже вернулася? Зараз вернется. Бачиш, напевно, що сонце закатується. Хоча й завжди допомагає старий руд. Мама, тата, поглядите на гэты незвычайны голос пшеницы. Не подаровала яго Юзеф, і взяла його один раз збирать Боже. Який добрий Бог. Юзеф прийде до нас на розпочатті шабату? Ні, сьогодні не прийде. Шимон вельми тяжко захворів, а Юзеф хоче йому допомогти. Марія, десь місяць ти покинеш нас. Юзеф приказав тобі вашого дому? Так. І він такий отульний, бо він не похож на наш дом. Буде проклинати мене про вас, мої любі батьки. Бог сказав, покинь батьку і матір і злучися жонкою твоєю. Добрий жонку, знайшов собі Юзеф. Але ходить в этих розмовах, сонце вже сховалося. Марія, подрихти посвіжу. Ганна, возьми хустку для молитви. О найвищейший Пане наш, дякуємо Тобі, що ми дочекалися в этой хвилини. Будь присутний серед нас. Сьогодні читаємо книгу пророка Ісаї. Тому Пан сам дасть вам знак. Ось Дева зажме і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануель. Лише, що означає слово «Еммануель»? Бог говорит про пророка Исаия, что даст нам Мессию Избавителя, что ее Бог знает. Бог поселиться разом з людьми. Ці ви помогчи, як люди, які створили все, буде з нами. У Бога нема нічого помогчивого, і Он сам знає спосіб. Какой счастливый путеводитель Мария! Какой счастливый! Отче, розкажи мені, що про серце. Я зробую все, що чекаю. Поздно уже. Приготовься спать. Забудь за тебя. Марія, попроси приласка свечи и хутко засинай. Не вглядайся в око неба. Мария! Мария! Ніби ніхто покликав, але ж тут нікого нема. Мария! Вітай! Повне ласки! Пан з тобою! Благословенная ты між женщинами! Хто говорить за мною? Я весь исполнением Твоих
твоих вечеровых молитвов, отказом на твои ранешние песни прославления, радостью твоей души. Не бойся, Мария, Бог пожадал, как ты стала матью ягоного сына, якому даси ім'я Єсус. Будь ее великий, и будь названий Сыном Наивысшего. Будь помилась над всеми поколениями на веки вечные. Але як гэта станецца? Святый Дух сыдзе на тебе, и моц Наивысшего охине тебе. Мария, что мне сказать Богу? Ось я, слуга Пана, няхай не станеться паводле яго слов. Жонку Сидора Захарії, звісно, пам'ятаю, вельми добрі жінки. На яе сышло благословение Божие, бо я нарэшце будзе дзіця. Але цяпер, напэўна, ей прыходзіцца досыць цяжка. Так, у її становищі не перешкодила допомога. Сьогоднішній керуйся. Не Мария Галидия, Альжбета, дорогая, вітайте. Мария, благословенная ты между женщинами и благословенный плод твоего. Откуда мне это, что мать Пана моего пришла до меня? Пока и голос привитания твоего зазвучал у ушах моих, Узгорнулась радостная дитятка во лоне моей. И счастливая тая, якая поверила, что сполнится сказанное ее Павлом. Величай душа моя Пана, и возрадовался дух мой Богу моим славцем. Бо великое же имя всемогутнее, а имя его святое. Милосердность Пана, от теми, кто его боится. Якая же я тебе удячна, что ты принесла в наш дом такую великую радость. Дякую Богу, что спасал нам эту радость. Пані, ти сам дав мені Марію за жонку. А тепер, що робити тепер? Ми ще не живі разом, а Марія чекає дитя. Усім добре відомо, що це смиренний присуд. Але я люблю Марію і не хочу для її плохого. Отпущу я її потаємно. Юзеф,
зачатая у ёй, ёсть от Духа Святого. Не наш народит Сына, а Ты даси Ему имя Иисус. Бо Он збавить народ свой от грехов Его. Это был Тиява, але гратицюний голос не подивиться цяпер кажа мне. Юзефе, не бойся принять Марию, жонку твою. Пане, коли это твоя воля, нехай так станется. Сара! Ну що тобі? Яще ніхто прийшов. Ну хто там яще? Пара, віддайте будь пішов, бо покинули мені для сна. Нехай йдуть отсюди. Як же їх відправлю з окном на больницю? Сказала, хай вертаються. Нема у нас місця. А какой на версии? Смеешься? А коли приедет кто-нибудь, кто сможет добро заплатить, где я его лоткую? У стайни? Сара, я натяжа. Кто? Такая женщина. А что мне до чужих семейных проблем? Нема часу. Иди и скажи. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Эй, Михась, что ты робишь? Лечу, все больны на месте. Ладно, беседуй. Это самая наилучшая Паша. И вот и баране захочешь отсюда шире. А ты не мог переписать в передали. Вертайся до нас. 7, 8, 9, 10. Михась, хватит уже. Вертайся и побрейся домовище. Эй, Михась, вот это не забывай. Вам здається, що стало не тихо. Занадто тихо. Михась, что с тобой? Догадываюсь, что быть занадто тихо и занадто светло. Вы поглядите на эту зорку, на деревья, и вот ведь тоже не вырубнется. Только не скажи, что чушь волка. Он все равно тебе не поверит. Это самая беспечная полиса. Хотим уже спать. Днем утром только заснули, а укрыли нас. Будите? Я не треба, я ще не знаю. Леди огонь на поле полили, улю пекли, а его не гасили. Гляди, що ви замались, уже вибрати палець, витриш зараз. Тільки я вкрив. А что мне робить, коли тут нема мыла? Ось, возьми, не треба. Будите? Почекай ще клін. Я ще сказала, задавила як тебе. Чекай зорки. И не подслухай низкое перья. Только Петро, маленькую хмелешь. Василь, Что, Михась? зробилося не белое. Накрыйся полчаса
Это смерть рушит. В голове не только соты, а не завжди звуков. Ти куди знов? Стой! Ані кроку! Живу, купаюся в розкоші, дарую літність і караю. Моя влада, веш і гроші, на голові моєї корона, на тілі золоті строї. Я не дам палацу трон свой. Король, прийшов хтось. Король. Нехай буде. Три королів сходу прийшли до твоєго роду. Каспар, Мельхиор, Бальтазар, А хто вам дорогу показав? Дорогу зору показала. Ляскарєві нам з'явився, новий клавішок явився, новою життєвою став. наши царь родился, на землю зашел слез, суд великий объявился, его спокойно принес. ясно, зором замешал, обвестил нам на вид. Мы пришли к этой зорке до твоей крови. На мой трон, новый король, хоче мой трон опиратися, але це йому не удасться. А геть царєві, у зброї можна, певно народи прошу. Нет, Євус, виконує влада над душою людей. Будь власть спір, чому досі пустий шлях? Вывод не домовляли. Як судово, і коли ви його знойдете, коли ласка, повідайте мені, я так само хочу поклонитися